Доброго дня всім присутнім, всім, хто слухає сьогоднішню лекцію. Я б сьогодні хотів би розповісти про використання соломи для енергетичного використання. Зокрема, хочу приділити увагу саме заготівлі, підготовці соломи для енергетичного використання та розповім про деякі моменти спалювання соломомісного палива в теплових котлах. Давайте розпочнемо. Значить, сьогоднішня лекція називається «Механізація заготівлі соломи для енергетичного використання». План лекції – загальна структура енергетичного використання соломи зернових культур. Друге питання – термінологія щодо заготівлі соломи для енергетичного використання. Третє – технологія заготівлі соломи. Четверте – технологія виробництва паливних гранул та брикетів. І п'яте – використання котлів для спалювання соломи. Програмою лекції також передбачено виконання лабораторної роботи, визначення параметрів роботи твердопаливного котла при спалюванні рослинної біомаси. Даний котел знаходиться в лабораторії Національного інституту біоресурсів і природокористування. І запрошую вас відвідати цю лабораторію. Там ми зможемо з вами попрацювати, виконати цю лабораторну роботу. Що ж, розпочнемо. Україна щорічно виробляє від 50 до 60 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур. Чи виробляла? Ну, надіємося, що і далі будемо виробляти багато культур зернових, зернобобових. Але ж при цьому фактично в тих же самих обсягах ми отримуємо і солому. Ну, в основному, звичайно ж, солому використовують як добриво, її загортають в ґрунт, де вона розкладається, і вважається, що солома є цінним джерелом. Таке є твердження в агрономів. Але ну, ще раніше активно солома використовувалась в тваринництві, а як підстилка, як корм. Ну, але зараз нові технології. Солома все менше і менше використовується в тваринництві, хіба що в приватному секторі. Тому виникає часто таке питання, що треба поле звільнити від соломи швидко. Тому навіть незважаючи на заборони, часто можна побачити, що палюють солому прямо на полях, втрачаючи і поживні речовини і наносять шкоду. Ну, взагалі, питання використання раціонального використання соломи, воно відкрите, воно бурхливо обговорюється, воно неоднозначне. Чи варто всю солому використовувати в якості добрив, чи можливо її краще реалізувати як паливо? Ну, ці питання ми вивчаємо, я говорю, ми – це наша наукова школа, керівник якої Голуб Геннадій Анатолійович – це професор Національного інституту біоресурсів і природокористування. І ми про це питання з вами будемо говорити. Тобто велика частина лекцій, вона побудована на нашому науковому досліді, на досвіді нашої наукової школи. Ну, я можу сказати, що приблизно 20-30% всієї соломи, яку ми отримаємо на полях України, можна використовувати для енергетичної конверсії, тобто це або пряме спалювання, або виробництво брикетів, пелетів. Ну, якщо солому спалювати в котлах, можна реалізувати гаряче водопостачання, опалення. Такі системи можуть бути як і малими, так і великими, можуть використовуватись як для приватних будинків, так і для великих районів або підприємств. Необхідно зауважити, що солома є екологічно безпечним джерелом енергії. В процесі росту соломи поглинається така ж кількість вуглецю, яка виділяється при її спалюванні.
Крім того, особливістю соломи є те, що воно досить це місцеве паливо. Чому? Тому що є деякі питання з транспортуванням соломи, це низька насипна щільність соломи. Взагалі, то є думка, що солому там не рекомендується транспортувати на далекі відстані, тому що тоді вже транспортні витрати перекривають саму, стоїть досить високими, і економічна ефективність використання соломи як паливо значно знижується. От, значить, якщо ми поговоримо про фізичні властивості, то теплотворна здатність соломи сухої речовини складає 4,9 кВт-години на кілограм. Якщо будемо говорити про кіловат-години, а для типової вологості 15%, теплотворна здатність, звичайно ж, нижча, і вона складає 4,1 кВт-години на кілограм. Значить, кількість, якщо ми візьмемо 1 кубічний метр тюкованої соломи, гарно ущільнений тюк, далі ми поговоримо про ці тюки, про те, які вони бувають, то кількість енергії, яку можна отримати із 1 метра ущільної тюкової соломи, це буде десь приблизно 450 кВт-годин. Це коли щільність тюка десь приблизно 130 кг на метр кубічний. Перспективним є використання котлів потужністю від 100 кВт до 1 МВт, але тут необхідно вирішувати ряд питань щодо збору соломи, пресування тюків, транспортування, зберігання соломи. Також є багато моментів, нюансів щодо горіння соломи в топці котла. Ми про це будемо багато говорити сьогодні і на наступній лекції, яка присвячена газифікації біомаси. Стосовно деяких політичних аспектів і ринкових, то в Україні найбільшою перешкодою для енергетичного використання соломи є те, що ще недостатньо напрацьований досвід і недостатня кількість інвестицій. А от що для цього треба робити? Розвивати ринок соломи. І крім того, ще є такий момент, як якість соломи, тому що зрозуміло, що є використання різноманітних хімічних засобів, зокрема пестицидів, і це може призвести до створення різних шкідливих речовин, які містяться в соломі, зокрема того самого хлору. Але в принципі, якщо витримати досить довго солому полі чи відповідних умов зберігання, то кількість цього хлору, скажімо, значно знижується і досягає допустимих значень. Якщо ще поговорити про спалювання соломи, то також відповідно адаптованих котлів з топками, конкретно призначених до спалювання соломи, їх не так і багато. Треба зважати на те, що солома, якщо вона там іде паливо, не таке, як деревина. Крім того, оболонка лігнінова, вона може розплавлятися при температурах, які в топках котла, і утворюється скловидна маса, забивається, пошкоджує колосникові рішитки, пошкоджує, зменшує ефективність роботи котла, протікання повітряних потоків всередині котла зменшує. Ці питання ми можемо обговорити обговоримо і пізніше в цій лекції, поговоримо про це більш детально, і, зокрема, на одній наступних лекцій стосовно газифікації біомаси, де я покажу вам наші досліди, які ми проводили, і де ми отримали також ці скловидні виділення. Значить, якщо подивитися на
характеристику соломи як палива, то ну, ми рекомендуємо її представляти як у вигляді такому фракцій або, ну, скажімо, звичайна солома, подрібна солома, тюки або паки, прямокутні, круглі, в'язанки, брикети, пелети. І кожен такий вид соломи як палива має такі основні фізико-технічні параметри. Це об'ємна маса або щільність кілограм на метр кубічний. Бачите, що брикети і пелети в цьому плані це мають перевагу, вони мають найкраще значення, але, звичайно, для того, щоб отримати брикети, пелети, треба докласти зусиль, витратити енергію. От, питомий об'єм, ну, це особливо важливо в транспортних перевезеннях метрів кубічних. Скільки метрів кубічних займає тона? Тобто, ну, скажімо, автомобіль може взяти тон багато, а об'єму менше, або навпаки. Питома енергомісткість мегаватт на метр кубічний. Це вже такий показник гарний для техніко-економічних розрахунків, для техніко-економічного обґрунтування ефективності використання того чи іншого виду палива. Ну, необхідно зауважити, що для ефективного енергетичного використання соломи, в першу чергу, необхідно оптимізувати структуру технологічного процесу конверсії, спалювання чи переробки соломи. Даний процес може бути представлений у вигляді технологічного ланцюга, що містить різнонаправлені технологічні операції, фактори. Скажімо, якщо ми хочемо використовувати солому як паливо, то ми повинні звертати увагу і на технологію збирання зернових культур, на технологію пресування, транспортування, на технологію зберігання, технологію первинної підготовки і конкретно на саму енергетичну конверсію біомаси соломи. Ну, у світовому виробництві енергетичному на базі соломомісного палива прийнята така класифікація. От солома, стров, це зрозуміло, твердопаливний котел, прес-підбирач, тюб соломи, паливні гранули, пелець, або біопаливні гранули, ми говоримо, або пелети, що, в принципі, одне й те саме. Брикети. Ну, ми поговоримо, що пелети. Воно нічим цікаві, що їх можна використовувати в автоматизованих котлах, і на них є відповідні стандарти європейські. Якщо ми прагнемо виробляти пелети чи брикети, ми повинні їх виробляти в рамках цих стандартів. Значить, якщо ми поговоримо конкретніше про технологію виробництва соломи, то ефективність використання незернової частини врожаю в якості нерозія значною мірою залежить від витрат при збиранні соломи. Так, збільшення витрат на 20% спричиняє зростання вартості енергоносія на 10-15%. Тому, як я вже казав, увагу треба в першу чергу приділяти спочатку технологіям збирання, і якщо говоримо за Україну, то тут такі технології набули поширення стосовно соломи зернових культур. Це подрібні зернозбиральним комбайном, транспортування, тракторними причалами, скиртування в скирту або скиртування зернозбиральним комбайном, стягування тросовою волокушою, скиртування або валкова технологія збирання соломи. Як правило, технології збирання соломи, які базуються на подрібненні соломи зернозбиральним комбайном, транспортуванні транспортними причепами, скиртуванні з формою скирти, а також скиртуванням зернозбиральним комбайном, використовуються в технічних процесах заготівлі корпів з метою забезпечення тваринницьких ферм кормами та підсилковими матеріалами. Я вже відмічав на початку лекції, що ці технології зараз менше використовується, тому що тваринництво фактично, ну, на великих особливо комплексів, там не так багато соломи споживається. На деяких підприємствах взагалі солома не використовується, ні
корм, не на підстилку. От, а щодо таких більш перспективних, то це валкова технологія збирання соломи в тюки та рулони. Вона передбачає можливість закладання соломи під накриття, що дозволяє підвищити якість процесу підготовки рослинного матеріалу та забезпечує зменшення транспортних витрат при подальшому спалюванні в котлах. Така технологія заготівлі соломи, сіна та грубих кормів у пресовому вигляді посідає домінуюче місце в аграрному виробництві на даний період часу. Солому пресують у малі, середні та великі тюки циліндричної та прямокутної форми із різною щільністю, значить, з низькою до 100, середньої 100-200, високої 200-300 кг на метр кубічний. Малі тюки були найбільш поширеним видом тюків, що використовувались в присадибному господарстві, в котлах малої потужності впродовж багатьох років. Основною їх перевагою є можливість переміщення тюків вручну. Останні роки попит на невеликі тюки знизився, тому зменшилось виробництво таких прес-збирачів поршневих для формування таких тюків. Середні циліндричні тюки використовуються в фермерських котлах на рівні з прямокутними тюками. І останнім часом поширена така технологія заготівлі сіна чи соломи в рулонах з використанням рулонних прес-збирачів. Їх частка на світовому ринку цих рулонних прес-збирачів це до 80% усіх продаж машин для підбирання соломи. Чим це можна пояснити? По першу чергу, це простота конструкції рулонних прес-підбирачів, менша вартість порівняно, скажімо, з прес-підбирачами великогабаритних тюків. Великі тюки можуть використовуватися у великих котельнях централізованого теплопостачання. І тому останнім часом поширюється технологія збирання соломи з застосуванням прес-підбирачів великогабаритних тюків, які мають незаперечні переваги перед іншими конструкціями машин. Головні з них такі: висока продуктивність, відповідно менше затрати праці, збереження високої якості матеріалу за рахунок зменшення втрат під час збирання, краще використання коефіцієнту вантажопідйомності транспортних засобів, площ складських підприміщень. Ну і взагалі підвищення продуктивності навантажувачів і всього технологічного процесу заготівлі соломи. Значить, для збирання соломи в тюки застосовують поршневі прес-підбирачі для формування малогабаритних тюків, рулонні преси та преси для формування великогабаритних тюків. Класифікацію прес-підбирачів для формування тюків розмірно рослинного походження різної форми і типу розмірів представлено ось на даному рисунку. Пресування соломи у тюки прямокутної або циліндричної форми успішно застосовується в сучасному сільськогосподарському виробництві і стає однією з головних технічних операцій в ресурсозберігаючих технологіях збирання і використання соломи. Завдяки пресуванню соломи значно зменшуються транспортні втрати, більш повно використовується приміщення для зберігання, механізуються всі вантажо-розвантажувальні роботи. Ну, стосовно прес-підбирачів, слід відмітити таких відомих виробників, як Кроне, Клас, Вельгер, Форшірт, Дойцфар, Ньюфоланд, Вермір, Джон Дір, Масі Фергусон, Кейс та інші. В Україні прес-підбирачі виробляли Ірпіньмаш, Чернігівсільмаш та інші підприємства. Для збирання соломи в малогабаритні тюки використовуються прес-підбирачі поршневого типу, такі червоненькі, бачите, ось класичні, ви їх всі скоріше все бачили. Для формування тюків середнього типу розміру використовуються рулонні прес-підбирачі. От класовський на даному випадку, на даному слайді ви бачите класовський прес-підбирач.
От, рулоні преспитерочі розподіляють на преси з камерами постійного та змінного перерізу. До своєї конструкції формуючі камери є вальцеві, ланцюгово-плачасті та пасові. Преспідбирачі з камерами змінного перерізу формують рулони діаметром від 0,8 до 1,8 метрів. Діаметр рулонів встановлюється залежно від умов зберігання. От. Водночас дедалі більшого розповсюдження набуває технологія з застосуванням прес-підбирачів великогабаритних тюків. Після формування тюків, рулонів, їх навантажують на транспортні засоби та доставляють до місць зберігання. Зберігання тюків соломи може проводитися різними способами. У штабелях, на відкритому повітрі, у відкритих коморах, під брезентом, під пластиковою плівкою, в закритих приміщеннях. Спосіб збереження впливає на якість соломи як палива. При збереженні під відкритим небом більше 10% соломи стає непридатною для енергетичного використання. От, солома стає більш вологою. Причому вологість верхнього шару може досягти до 25%. Розвиток технологій та обладнання для виробництва біопаливних гранул та брикетів дозволив почати використання, активне використання котлів з механізованим завантаженням палива і автоматизацією контролю процесу горіння. От тому важливу увагу ми хочемо в цій лекції, я хочу, щоб ви приділили саме процесам виробництва гранул та пелет. Спочатку давайте скажу, що гранули пелети чим гарне паливо, то що його досить легко в порівнянні з соломою транспортувати, насипною соломою чи тюкованою. Вони не набирають вологу, не гниють, не втрачають свої паливні властивості під час зберігання, придатні до механізованого завантаження, до котла, до будь-якої енергетичної установки. От, і, в принципі, весь процес переміщення гранул від виробника до споживача здійснюється без застосування ручної праці. Основним елементом лінії грануляції є гранулятор або прес. Від характеристик преса залежать техніко-економічні показники всієї лінії. От, скажімо, якщо ми розглянемо процес грануляції соломи, то після відповідної підготовки, а що це за підготовка? Це подрібнення соломи і її надання їй необхідної вологості. Значить, тоді ж транспортується матеріал до пресу з допомогою спеціальних транспортуючих засобів, зокрема шнекових. Спеціальні ролики або так звані пресувальні вальці пресують матеріал, пропускаючи його через отвори кільцевої матриці прес-гранулятора. Причому матриця також може матриця обертатися, можуть вальці обертатися. Пресувальні вальці рухаються по плоских матрицях, скажімо, а якщо кругла матриця, то там може рухатись матриця. Шляхом зміни діаметра отворів довжина, ну, не кругла, а кільцева матриця. Шляхом зміни діаметра отворів довжини каналу матриці, преса, відстані між робочою поверхнею матриці та вальців, а також пресувального тиску можна отримати кінцевий продукт, який за якістю відповідає встановленим нормам. Скажімо, є в виробництві такі гранулювальні лінії, які створені на базі ліній, які використовувалися в кормовиробництві. Ну, багато зараз в Україні є, виробляється різних машин для пресування. Всі вони мають, в принципі, однакову будову, однакову конструкцію, але, ну, ми свого часу, ось, бачите, лінія гранулювання біомаси Екобіо-100, свого часу працювали над удосконаленням, над розробкою саме
прес-гранулятора адаптовано саме до грануляції соломи. Тобто аналізували товщину матриці і технологічні параметри і обирали найкраще, щоб отримати гранули соломи відповідного чину. Процес відповідної якості. Процес виробництва паливних брикетів гранул з біомаси включає наступні технічні операції. Перше – подрібнення соломи. Тобто нам необхідно отримати фракцію, яка найбільше підходить для брикетування. От, потім друге – сушення сировини до рівня вологості 12%. Третє – пресування. Четверте – охолодження. Після пропускання через матрицю палети ріжуться на необхідну довжину. Їх потім охолоджують в спеціальному охолоджувачі для того, щоб вони набули необхідної твердості та міцності. Перед пакуванням та складуванням палет виконується сепарація, що дозволяє відділити пил, дрібні частинки та палети, що не мають достатньої механічної міцності. Пакування палет залежить від способу їх подальшого транспортування. Палети транспортують або насипах, або у мішках по 10-20 кілограм або в мішках бікбек. Насипом транспортують технологічні гранули. От, гранули високої якості рідко насипом транспортують. Якщо ми говоримо про упаковку в мішках по 10-20 кілограм, вона зручна для власників індивідуальних котлів, а мішки бікбек призначені для промислового використання, тому що один такий мішок може вміщати до 1,5 тонни пелет. От. Відповідно, для того, щоб заповнювати бікбеги на дільниці пресування пелет, необхідно встановити спеціальні бункери для завантаження автотранспорту, бункери з дозувальними пристроями для заповнення мішків бікбег, а також агрегат для заповнення малих мішків. Значить, якщо ми подивимося на конкретно на машини для пресування соломи при виготовленні паливних гранул та брикетів, це гранулятори з плоскою матрицею або з круглою матрицею. І брикетувальники бувають гідравлічні або механічні. Це штекові, шнекові або пуансоні штемпельні. Ну, шнековий шнек створює необхідну щільність біомаси для утворення брикету, а пуансоні штемпельні – спеціальний поршень, пуансон. Якщо, скажімо, щодо виробництва пелет, то ми повинні орієнтуватися на стандарти європейські і, зокрема, от австрійський стандарт або німецькі стандарти. От, і ви бачите, що там чітко обумовлені місце сірки, азоту, хлору, от, недопустимий пил фактично. Ну, чітко є вимоги до діаметра, але, ну, бачите, що вимоги до діаметра в досить широкому діапазоні. Відповідно, довжина пелет залежить від більш в мірі, в деякій мірі від діаметра пелет. Скажімо, що технології приблизно однакові для всіх типів сирівини, як для соломи, так і для тирси, але, ну, вимога спільна для всіх, що це вологість не більше 12%, і плюс для соломи. Ну і зрозуміло, що треба підбирати параметри як конструкційні, так і технологічні роботи самого прес-гранулятора для конкретного виду сировини. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про спалювання соломи, то для технології спалювання соломи всі твердопалювні котли можна умовно розділити на наступні групи. Значить, традиційні твердопаливні котли з піролізним спалюванням, або їх ще називають газогенераторні котли, універсальні багатопаливні котли, які можуть працювати на твердому паливі, на газі, на рідкому паливі.
Також я б ще виніс би в окрему групу твердопаливні котли тривалого горіння, або їх ще можна назвати котли верхнього горіння. Можливо, ще класифікувати, ще така класифікація, як автоматичні котли. Чи, ну, якщо подивитися, то в Україні є багато зараз встановлено котлів для прямого спалювання соломи для потреб опалення і для отримання тепла. Скажімо, котли можуть бути теплової потужності такі від 150 до 1,2 150 кВт до 1,2 МВт. Скажімо, РАУ котел – це українського виробництва. Такий котел був встановлений в науково-дослідному центрі. Він раніше називався Інститут механізації та електрифікації сільського господарства. Знаходиться в селищі міського типу Гливаха Сільківського району. Скажімо, в них були великі витрати на газ, на це, скажімо, ще 10, навіть більше 10 років вони витрачали на опалення своїх приміщень, свого інституту, півмільйона гривень за опалювальний сезон. Коли вони встановили цей котел, ну, зрозуміло, що науково-дослідний інститут має свої поля, має свою аграрний механізм і має свою солому. І тоді, коли був встановлений цей котел, все встановлено десь, по-моєму, 1,5 мільйона гривень, то за 3 роки фактично собівартість цього котла була повністю окупилася, і далі вже, ну, можна навіть сказати, що інститут почав щомісячно економити 1,5 мільйона. Ну, а знаєте, що ціни на енергоносії постійно зростають, то навіть в даний момент і більшу суму на опалення. Такого плану котли можуть також як використовуватися як теплогенератори для отримання тепла. Ну, скажімо, які основний недолік цього котла. Як я вже сказав, якщо застосувати там температуру в районі 1000-1200 градусів, ну, така температура, скажімо, в топці класичного котла, то ми маємо ефект плавлення лігніновної оболонки і ефект утворення склевидних утворень таких твердих на робочих поверхнях котла, що досить швидко його може вивести з ладу. Тому теплогенератори, там солома горить при більш низьких температурах, 600-700 градусів, при цьому не утворюються склевидні виділення, але зростають шкідливі викиди в атмосферу. Тому треба думати про системи очистки, що знову ж дорожчує сам котел. Виходом з цього може бути процес газифікації соломи, але там також є багато нюансів, зокрема, та ж сама утворення склевидних викидів, можливо, часткова газифікація, а потім допалювання, скажімо, в зони котел, де спочатку йде неповне горіння палива, а потім в другій зоні допалювання шкідливих газів, зокрема моноксиду карбону. Тоді ми можемо отримати котел з зменшеними шкідливими викидами. От, давайте трошки відступимо, поговоримо все-таки про от солому на полі. От, скажімо, якщо ми 1000 тонн, скажімо, 30, візьмемо таку середню врожайність 30 центрів з гектару. От ми отримали 3000 тонн зерна, скажімо, отримали 3000 тонн зерна і отримали 3000 приблизно, ну, чуть більше соломи. От. Значить, ми говоримо про те, що
Солому можна використовувати як добрива, і, скажімо, вже одразу велика кількість, майже тонна соломи, залишається на полях. Автоматично це і коренева система, це і втрати при збиранні соломи. А частину соломи доцільно вилучили з поля. Ну, можливо, частину соломи використати все-таки для тваринництві або в інших галузях аграрного виробництва, або реалізувати для населення. А частину соломи використати для компостування і таким чином покращити якості її як добрива. Але, скажімо, тонну соломи з цих 3 тонн отриманих ми можемо спокійно використати для енергетичних потреб, причому не зменшуючи при цьому надходження корисних речовин, тобто від решти соломи ми отримуємо всі необхідні корисні речовини, які необхідні для збереження балансу гумусу. Ну, я ще раз хочу наголосити, це при умові, що частину, приблизно тонну соломи, ми все-таки покращимо якості як добрива за рахунок компостування, за рахунок компостування. Стосовно економічної ефективності, ну от я вже говорив про використання котлів, тут виходить РАУ-2600М – це 1,2 мегаватта теплової енергії котел, і ми тобто, ну, це розрахунки того часу, але там, скажімо, вартість газу була, бачите, яка 2610 гривень тисячу метрів кубічних, і при цьому річний економічний ефект склав 400 тисяч гривень. Це десь 2000, десь 15, приблизно 15 років тому назад такі розрахунки. І скажімо, чи ви скажете, а чого не сучасні? Ну, будь ласка, це реальний об'єкт, який працює. Якщо ми, скажімо, сучасні розрахунки проведемо, то буде ще більш ефективно, але тут треба наголосити, червоним визначено, дивіться, витрати на перевезення рулонів. Де доречно використовувати солому для енергетичної конверсії? Там, де вона є, там, де її не потрібно далеко транспортувати. Скажімо, дивіться, такий момент. Ви захотіли перейти на солому, солома дешева, ну, не ваша, ви її купуєте. Вам навіть кажуть, що забирайте так. Тільки ви почали, встановили все котли, перейшли на опалення, на енергетичні потреби соломи, відразу ціни можуть зрости. То я говорю про що? Про те, що вигідно використовувати такі палива місцеві для місцевих, якщо ми говоримо про аграрне виробництво, місцевих аграрних підприємств, але треба вважати, що ефективно, найбільша ефективність, коли є своя солома. Як я вже говорив, спочатку при спаренні соломи виникають деякі труднощі, пов'язані з неоднорідністю біомас, відносно високою вологістю, малою питомою енергоємністю, низькою температурою плавлення золи. Тому в зоні горіння з рослинної біомаси необхідно створити сприятливі умови для повного згоряння палива без плавлення золи та із підтриманням рівномірного процесу виділення тепла. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо застосувати котли з верхнім горінням, що мають дві робочі області. Першу утворення генераторного газу та другу горіння генераторного газу. У таких котлах є можливість регулювання процесу тепловидіння за рахунок зміни об'ємів повітря, що надходить у робочу зону котла. От, скажімо, ви бачите конструкцію котла, який розроблений нами, нашою науковою групою, і, зокрема, яке удосконалення котла, сам повітророзподільник має дві області. Перша область подає паливо, частину повітря необхідно не прямо в область горіння палива, а другий подає
паливо в область горіння генератор, повітря в область горіння генераторного утвореного газу до палювання. Таким чином, такі котли дозволяють збільшити площу горіння палива, забезпечити ефективне спалення горючих газів і підвищити виведення віддачу тепла на 20%. КПД корисної дії таких котлів можна підвищити до 83 і навіть більше відсотків. І, скажімо, ще що значно знищити, зменшити шкідливі викиди, причому дотримуєтесь екологічних вимог нижче 150 міліграм емісії на метр кубічний викидів, чого немає в класичних теплогенераторах на соломі. Там такі викиди можуть досягати 600, а то й навіть 700 міліграм на метр кубічний газу. Стосовно конструкції котла, то, скажімо, класичні котли можуть мати потужність до 70 кВт. В них можна використовувати як січку соломи, так і пелети, брикети та інші види біопалива, які завантажують через бокові твердцята. Причому для різних видів біопалива, для різних фракцій можна регулювати різну кількість повітря і таким чином досягаючи найбільшої ефективності котла. Використовується система автоматизації, які відслідковують за вмістом димових газів, за температурою рідини в водяній рубашці котла і таким чином регулюють подачу повітря, регулюючи і температуру горіння, і регулюючи викиди шкідливих газів. Подібні конструкції котлів можна використовувати і в котельнях встановлювати, але там уже завантаження котлів відбувається в верхній зоні через верхню частину котла, і необхідно передбачити відповідне вантажопідйомне обладнання для механізації завантаження рулонів. Тобто такі котли можна повністю відкрити верхню книжку, завантажити рулон, закрити. І також використовувати процеси верхнього горіння, процеси часткової газифікації для спалювання, для отримання теплової енергії з рулонів. В принципі, на сьогодні все. Наступній в цій лекції все. В наступній лекції ми з вами поговоримо про іншу біомасу, не солому, а інші види, такі, як ми знаємо, кінергетичні рослини. А у вас, якщо виникли запитання, ось, будь ласка, ви бачите адреси електронні авторів лекції, і, будь ласка, можете писати, задавати свої питання на цю адресу, і кожен отримає змістовну відповідь. Що, в принципі, час лекції обмежений, про все сказати не має смислу, і, скажімо, деталізувати деякі речі теж б не хотілося. Тобто, якщо у вас виникають додаткові питання, потрібні додаткові інформації, додаткові матеріали, будь ласка, пишіть на електронну адресу, робіть примітку, що слухачі програми управління знань для розвитку сталої біоенергетики, і отримаєте відповідно ґрунтовні відповіді. Дякую за увагу. До зустрічі.